Мир вам, друзі. 16 сьогодні у нас січня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський, Марополоне Старенко. Я дипломований психолог уже з 2010 року. Я став спеціалістом у сфері психології, отримав диплом спеціаліста. Потім здобув вже рівень магістра пізніше, у 2012 році. І також я з дитинства займаюся езотерикою, духовними техніками, практиками. Я екстрасенс, таролог, маг. Я допомагаю людям, у мене великий досвід роботи з картами таро, з езотеричними різними техніками. Також я людина із феноменом, який називають шизотиповий розлад, але я вважаю це варіантом норми. І дуже дискусійне питання взагалі, так звані психічні розлади. Це дуже-дуже непрості теми. І людство тільки починає усвідомлювати, що, в принципі, будь-який цей з феноменів, він є унікальною формою людського буття. І люди, що з типовим розладом, для того, щоб повноцінно функціонувати в суспільстві, вони часто обирають, ну, по крайній мірі, в інтернеті ця інформація зустрічається, психологію. Вони вчать психологію, йдуть навчатися на психологію, працюють психологами. І є така інформація, що Карл Юнг був людина шизотиповим розладом. Знову ж таки, це лише така назва зараз іде в науці, шизотиповий розлад. Я вважаю, що це і не є розладом. Це варіант норми. Теж своєрідний варіант норми. І я, як і психолог, і езотерик, помічаю такі речі, коли люди, навіть дуже хороші спеціалісти, професіонали, вони працюють із клієнтами, з підопічними до того моменту, допоки в них все добре, відносно добре зі здоров'ям. Коли починають хворіти, то дуже часто своїх клієнтів вони полишають, перестають спілкуватися, звинувачують часто в якихось навіть неіснуючих провинах. Це все дуже типово. Дуже типово, насправді, це все має під собою енергетичні закономірності. Ми, ну, більшість, по крайній мірі, езотериків, психологів знають про те, що людина, яка, наприклад, сама не усвідомлює того, що вона смертельно хворіє, і вона уже рухається до своєї біологічної смерті. Вона починає втрачати колосальну енергетику і починає помирати спочатку на духовному рівні. І тоді ця людина позасвідомо починає шукати жертву, донора або донорів. Тих людей, яких на пустому місці вона в чомусь буде або звинувачувати, або ще якимось чином намагатися стимулювати ситуацію. Тобто стимулювати ситуацію конфлікту. З якою метою? З метою того, щоб інші люди віддали частинку своєї енергетики. Людина сама цього може не усвідомлювати. І коли людина взагалі в своєму житті і в молодому віці, чи вже вона в такому дорослому віці, вона має контакт із вищими силами, це може бути якась релігія, як шлях для контакту з вищими силами, це може бути езотерика, наприклад, то людина черпає енергію від вищих сил. Вона може їх по-різному називати. І тоді от цей енергетичний вампіризм, він відходить в сторону. Якщо людина такого доволі матеріалістичного світогляду, це може бути, до речі, от я паралельно чи займаюся науковою діяльністю у сферах там, психології, філософії, філології, то я помічаю, що частина науковців такої особливо матеріалістичної закалки, коли вони вже починають входити у стан, скажімо,
втрати енергії, коли вони починають хворіти, і у них немає можливості, ну, в силу їхнього, вітаю вас, Рома, в силу їхнього виховання, в силу їхніх якихось уявлень, установок, вони не можуть отримувати енергію від Всесвіту, від вищих сил, і вони перетворюються на позасвідомому рівні в енергетичних вампірів. Ну і цей вампіризм проявляється в тому, коли там от знаходять більш молодого якогось науковця чи людину, починають у чомусь звинуватися. На жаль, такий вампіризм, він відбувається і знову ж він відбувається тоді, трішки погано. Цей вампіризм відбувається тоді, коли людина, вона не має доволі інтенсивного зв'язку з вищими силами. Я помічаю особисто от, у колег і навіть психологів, які дуже гарно працюють, вони починають хворіти. І потім вони можуть бути і незамінними, так, для когось із своїх там підопічних, вони починають вже уникати, не спілкуватися і так далі, тому подібне. І це дуже сумна ситуація насправді, тому що люди не можуть усвідомити того, що вони виконують свою місію від вищих сил. І якщо вони втрачають тих людей, хто до них стукає, то у більшості випадків вони сходять зі свого шляху. Вони перестають виконувати свою місію. А місія в тому і заключається, щоб з ними і з хворими, чи здоровими, з будь-якими спілкувалися і взаємодіяли ті, кому треба їхня увага, підтримка. І при тому треба черпати з цього силу. Дуже непростий процес, і, звичайно, всі люди слабкі, вони смертні. Чому частина, наприклад, моїх колег-психологів, вони, або навіть ті, кого колись мене там чомусь вчили, чи я вчився, можливо, навіть по їхньому зразку, чому відбуваються хвороби? Ну, по-перше, всі люди, вони мають генетично запрограмовану програму свого віку. Хтось швидше буде хворіти, хтось пізніше буде хворіти. Хтось зможе досягнути і прожити довгий вік, хтось не зможе. Тут все взаємопов'язане. Пов'язано і на духовному рівні, пов'язано на генетичному рівні, тому що рівень генетики, він впливає на те, скільки та чи інша людина може прожити віку. І, звичайно, це той стиль життя, світогляд людини. Ну, і на духовний рівень він полягає у зв'язку з вищими силами. Там, де є вищі сили, там самостілення спрацьовує набагато швидше. Там, де вищі сили починають ну, не бути поряд з людьми, там самостілення гальмується. Гальмується і стає набагато слабкішим. Часто науковці, вони не готові до чого. Наприклад, психологи, як моє показує спостереження, вони відкидають феномен, наприклад, родового прокляття. Для них це не існуючі забобони, це, скажімо так, якісь просто механізми психологічного захисту, свідчення якоїсь, скажімо, низькоінтелектуальності. Насправді це велика помилка, я вважаю. Феномен родового прокляття – це об'єктивна реальність. Я в цьому просто переконана. Це філософська категорія, це один із проявів людського буття у цьому світі. І коли ми взаємодіємо із людьми з родовим прокляттям, воно має дуже різні форми. Це психічні розлади. Якісь дуже серйозні психологічні проблеми,
У багатьох випадках це теж прояв тих енергетичних програм, які позасвідомо є з людиною. І ці програми саме і є часто проявом родового прокляття. Порчі, сглази і негативні інші енергії, ці феномени теж вони зустрічаються, їх можна по-різному пояснювати. Прокляття теж зустрічається. І, в принципі, в цьому світі ми не можемо уникнути такої ситуації, щоб прокляття не продовжувалося, тому що інколи вони мають на меті виховний характер і для тієї чи іншої людини. Бо саме це життя як чистилище. А насправді ми не повинні боятися якихось проклять, якщо з нами вища сила, якщо наша совість чиста, якщо ми нічим не згрішили, якщо ми ніякого зла не зробили, навіть якщо хтось нас проклинає чи когось із наших близьких людей, то, звичайно, ця людина не буде мати сили, щоб це прокляття подіяло. Інша справа, коли ми робимо якесь зло, і це зло робимо систематично, самі того не усвідомлюючи. І коли нас хтось проклинає, ми можемо подумати про те, що і дійсно тут там може бути вища сила, яка чомусь включає саме це прокляття. Щось нам хочуть донести, якусь інформацію передати, якісь ми самі того, можливо, не усвідомлюючи, робимо зло і заважаємо духовному розвитку людей, так, наприклад, або ще якусь робимо злу справу, яка несе за собою негативні наслідки. Але знову все індивідуально. Ми не повинні боятися якихось магічних впливів, чар, якщо з нами вища сила, якщо ми перед вищою силою, скажімо так, чисті, або вища сила взагалі нас покриває і захищає. А для того, щоб це було, ми повинні вірити в вищу силу, ми повинні звертатися в молитві до вищої сили. Ну і, звичайно, є майстри, ті люди, кого вища сила посилає в цьому земному житті, вони як провідники. Але ми пам'ятаємо про те, що кожна людина – екстрасенс. Кожна людина – геній в тій чи іншій мірі. І всі ми, подоба Божа, подоба вищих сил. Тому у багатьох випадках наша віра в щось чи не віра в щось впливає на нашу поведінку, впливає на нашу діяльність. Наприклад, якщо я почуваю себе фізично погано, і у мене болить голова, є якісь симптоми болю. І до мене звертається з допомогою людина. На консультацію, наприклад. На таро-розклад. З якимось важливим питанням. Я намагаюся у більшості випадків, не скажу, що завжди, але у більшості випадків, людині допомогти. Проконсультувати. Навіть якщо мені боляче в телефонному режимі працюю, я можу лягти на ліжко і лежати. Біля мене карти Таро, і я роблю розклади, продивляюся, консультую людину, їй допомагаю вирішувати її ситуації, вирішувати її біль. До мене є ті клієнти, які мають якісь от психічні проблеми. І, звичайно, може, хтось звертається до психіатрів, хтось не звертається, але є якась біль, те, що хочеться написати, виписати і розповісти мені, і, звичайно, побачити, хоча б там не часто, щоб я щось відписав людині, да, щось відповів. І я намагаюся теж приділити увагу
таким людям. Але в ту чергу буває дуже багато листів, дуже багато звернень різних. І не встигаю часто швидко зреагувати, відповісти. Тому що то наукова робота, то езотерична консультація, то я просто лежу, мене постійно лежать біля мене всякі книги, там я не буду показувати, я купив це остання моя книжка нова по езотериці, не буду говорити, хто автор. Ну, я по езотериці всі книги свої не розповідаю, не розказую, що я читаю. Але це книжка про роботу з картами Таро, українською мовою рідною, перекладена доволі якісно. І я паралельно ще й цю книжку читаю, тому що для того, щоб працювати в якійсь галузі, в якійсь сфері, ми повинні обов'язково читати літературу. Читати літературу і обов'язково таким чином стимулювати наш мозок, щоб ми були, скажімо так, у формі. І тому я намагаюся, ну, ледь не щодня приділяти увагу езотеричній літературі. Карти Таро. Ось у мене є чудова книга, але не буду показувати, хто тут автор її. Про оракул мадам Ленорман. Дуже гарно описано і значення арканів. Тому що я займаюся як езотерик картами Таро. В першу чергу я таролог, який живе картами Таро. Я дуже люблю Таро. Я намагаюся читати в оригіналі, навіть англійською мовою, припустимо. Там я прочитав книгу Тота «The Book of Thoth», о, «The Book of Thoth», о, «The Book of Thought». Ну, є декілька варіантів читання Тота англійською мовою. І я і в перекладі читав, і читав, звичайно, і в оригіналі англійською мовою. І, звичайно, один із моїх улюблених авторів, тарологів, це Артур Вейт. «The Pictorial Key to the Tarot». Це ілюстрована ключ до Таро, моя улюблена книга. І я, до речі, що ще хочу сказати. Буду намагатися у 2024 році також робити і у Фейсбуці, і також буду завантажувати на Ютуб свої два канали. Міжнародний центр езотерики і також архівний свій Ютуб-канал, ці відеоролики, як просто стріми, як прямі ефіри, де ви будете зі мною зустрічатися, я просто буду говорити, спілкуватися на якусь тему, те, що я хочу розповісти про своє життя, чи про те, що я думаю, і ви будете зі мною бачитись таким чином, коли в мене буде спонтанне бажання, переважно, напевно, це буде саме так, коли я буду лежати і говорити з вами. От. Але буде так, як захоче вища сила, і яке я буду відчувати натхнення щодо цього. І уже TikTok, я там вимагаю до 5 хвилин відеоролики, то я туди свої стріми, як оцей, припустимо, стрім, я вже ж не буду завантажувати, там лише невеличкі відеоролики, чи невеличка нарізка буде. От. А також я далі буду розвивати свої Ютуб-канали і своя ось нова моя Фейсбук-сторінка, вже ж основна, головна. І тому я з езотерики, це, звичайно, біла і чорна магія, але я не є чорним магом, я не є слугою там темних сил, я стою на стороні світла, але, звичайно, я знаю техніки і чорної магії, і я вважаю, це терапія теж душі. От, і в мене є книга «Магія біла і чорна». Я не буду показувати титульну сторінку. І
Це перша книга з магії, яка з'явилася в моєму житті. І ця книга є дуже символічною, тому що я використовую техніки з цієї книги у своїй роботі і в теперішній час. Вона вийшла в 1998 році. Магія біла і чорна, магія біла і чорна. В мірі магічного і потустороннього. Я не кажу тут ні авторів, нічого не кажу, хто це. Тому що я знову не ділюся, ну, не ображайтеся. Я не ділюся всією цією літературою, робочою, своїми обрядами, звідки якісь я беру. І це моя перша в житті книга по магії. От я її перечитую знову. Я її прочитав ще в дитинстві декілька разів. І мені десь був, ну, мені десь було 12 років якраз в той час. Це був 1999 рік. Книга буквально рік тому назад вийшла. І я приїхав з мамою у місто Ніжин, яке для мене це таке зазначимість, друге моє рідне місто. Після Бобровиці. В Бобровиці я народився, жив більшу частину свого життя. В Ніжині я навчався в НДУ імені Миколи Гоголя. Я вдячний навічно своєму університету, тому що кращого вуза для себе я не знайшов. Вони мене просто створили як психолога, як інтелектуала, навіть в якомусь смислі слова, я не побоюсь цього слова сказати, хоча я бачу свої обмеження. І якби не було НДУ імені Миколи Гоголя, то моя доля життя могли бути би доволі зламані і трагічні. І життя, і доля, і все. Але от вища сила мені писала Ніжин. І я був маленький. Ми з мамою зайшли в магазин у Ніжині, це був, точніше, там універмаг. І там була книжна така лавка. Я побачив цю книгу. От, бачив я цю книгу. Магію. І я попросив маму купити мені цю книгу. І дякую мамі своїй любові. На мене любов її ім'я. От жінка, яка випромінює любов, і сама рідна для мене людина, звичайно, мама, це святе для кожної людини в тій чи іншій мірі. Хоча у всіх є свої складні, непрості взаємостосунки з нашими батьками, але як добре, що наші батьки є, і я тільки молю Бога, щоб вона подовше змогла прожити в земному бутті і бути здоровою. І вона мені купила цю книгу. І я її сів читати. Я її хранив, беріг дуже. І потім була трагічна історія із книгами з магії. У мене була бібліотека, яку я зібрав. І мама спалила, більшу частину книг моїх була в той час. Але вона, ну, я її пробачу, теж ми повинні пробачати і наших рідних, близьких, і не тримати зло за якісь їхні вчинки чи дії в минулому. І повинні їх любити і розуміти. І потім уже пізніше я цю книгу відновив, я купив її на OLX, знайшов, купив. Сама сила мені послала її, їх уже ніде особливо і немає, і побачив її, я купив її, і вона в мене підписана, як моя перша книга в житті, хоча тієї книги вона не збереглася, вона спалена. Спалена книга, і ну, це впливала релігія, звичайно, РПЦ в Україні, поведінку мами. І
книга унікальна, то я її перечитую також. Перечитую, у мене і намагаюся постійно розширювати свою бібліотеку з історичної літератури. Отже, у мене є і чорна, і біла магія, я вивчаю і різні традиції, але обов'язково в першу чергу я акцентую увагу на картах Таро. І ще мені цікаво, це оракул Ленорман, який має інше значення. Дуже нетрадиційне значення, я сказав би так. Тому що сама мадам Ленорман, Марія Ленорман, вона по-інакшому трактувала карти. І фактично оракул мадам Ленорман – це модифікована гральна колода карт, яка отримала зовсім різне, зовсім інше значення. Тому що якщо ми беремо класичну Таро, а гральні карти, вони все рівно йдуть від Таро, це основа основ, це молодші аркани, частина молодших арканів. Молодших арканів 56 у нас, так, і 22 старших аркани. То вже з 56 часто виділяють 33, 36 арканів молодших. Починаються шістки. І, от, припустимо, дама Христова, вона ж у Таро, це дама жезлів, це не є руйнівною поганою картою. А у оракулі мадам Ленорман, суто в її інтерпретації, як, ну, такі легендарно можна подискутувати, наскільки це її вже чи не її інтерпретація, але тим паче, так уже склалося, де дама Христова являється однією з самих руйнівних і деструктивних карт. Тому що Ленорман, вона пов'язала от карти, так, гральні, ще із малюнками, такими символами архетиповими. І вона цю даму Христову зв'язала із фактично змією. Це дуже погана, зла жінка, там, да, яка може робити зло, негатив. А в принципі, щодо того, що дама Христова є дуже руйнівною картою, ні у гаданнях, я з дитинства гадав на звичайних картах, от при тому в мене була не одна техніка, а декілька ключових технік, способів інтерпретації гральних карт цих. А потім уже я перейшов на Таро, тому що, звичайно, для таролога, той, хто професійно займається Таро, карти Таро від звичайних 36 там, чи 56 карт, да, чи там 50 їх, не можу взяти, трішки менше, там, да, відкинувши рицарів, то там 52, наприклад. То, звичайно, карти Таро, вони, ну, абсолютно нічим не те, що не уступають. Вони набагато ширший інструментарій, коли йде розуміння молодших арканів, коли йде розуміння і діалогічність різних систем. Різних систем ключових. От це і Алістер Кроулі, це і Таро Тота, і... Ну, це проходить з часом. З часом проходить, і треба обов'язково читати книги по Таро і практикувати з людьми для того, щоб виникала вже майстерність і своє бачення. Ну, я автор своїх колод Таро, у мене три колоди створив за своє життя. Художники не малювали, я дав ескізи. Дуже важкий, непростий був шлях, але цікавий і важливий. От, тому я цікавлюся в першу чергу Таро, звичайно. Ну і вже ж другорядно я цікавлюся ще і оракулом мадам Ленорман. Навіть можу себе назвати сміливо ленорманістом. Хоча оракул Ленорман, він на другому місці знаходиться. На першому місці Таро. Тому що карти Таро, вони, ну, настільки багатофункціональні. Вони можуть
відповісти на всі питання людського буття в самих-самих різних проявах. Ну, астрологія, звичайно, я не книжка, я не буду показувати. Астрологію я дочитую, намагаюся українською мовою переважно читати, англійською мовою також, ну і російською теж читаю. Деякі от відеоролики буду спонтанно в цьому році записувати. От. Але переважно, в першу чергу, віддаю перевагу рідній українській мові і також намагаюся вчити англійську мову. Такий спонтанний стрім, так, сьогодні в мене стрім. І вивчав 10 іноземних мов. І з них найкраще я зміг таки засвоїти англійську мову. Потім польська йде мова, але я скажу про те, що, як показує моя особиста практика, суто це мої індивідуальні особливості, саме практика якоїсь однієї вже мови іноземної роками, щоденно, вона дозволяє дуже легко, навіть просто сприймати інформацію цією мовою, починати мислити цією мовою. Колись англійська мова для мене це було щось таке, вища там алгебра, геометрія, щось дуже недосяжне. І я з горем пополам там школу закінчив, і я навіть в університеті, коли на психолога навчався, я обрав німецьку мову. Там переважно як пишеться, так і читається. Я англійську мову не вмів ні читати, нічого. Не давалася мені вона взагалі. І я пам'ятаю, як у 25 років я вже закінчив магістратуру, у мене там була німецька мова, Deutsch. Зараз я майже німецьку забув, хотів знову її вдосконалювати, але бачу, що нереально. І я почав вивчати з нуля англійську мову. Потім вступив, це був 2013 рік, на другу вищу освіту в Український державний університет імені Михайла Драгоманова. Я працював психологом у Дарницькому територіальному центрі соціального обслуговування Дарницького району міста Києва. У мене були тяжкі і психічно хворі люди, люди з обмеженими можливостями, люди похилого віку, це ключова моя аудиторія. Я вивчаю у той особливий час це похилий вік, феномен похилого віку, як психолог. І паралельно я розробив свій курс English for Beginners, англійська для початківців. І це було надважко, надскладно мені англійською мовою володівати. Хоча серед заочників я став відмінником. Ну, звичайно, це заочний був відділ. І щоб відбулися здвиги англійською мовою, мені довелося десь 10 років вивчати англійську майже щодня. От, і зараз не скажу, що там вона мене досконала, чи якась така дуже, але все ж таки прогрес явно є. Це факт, that's true. І у моєму житті англійська мова, вона присутня щодня. Це англомовні фільми, які я також часто продивляюся знову і знову. І це пости в тому самому Фейсбуці, в інтернеті англійською мовою. Це читання англомовних книг. Улюблених книг, у мене ціла бібліотечка, я тут англомовних книг. Наступив такий момент, коли от я читаю книгу і сам дивуюся, наскільки легко і зрозуміло і читається, і сприймається. І я помічаю, думаю, та раніше ж я ніколи не міг цього посилити. От наскільки мозок починає автоматично англійську мову читати і сприймати. На рівні автомату і
на слух, коли я дивлюся фільми, передачі, наскільки часто ніякої немає вже ні вольової регуляції, там нічого. Коли я слухаю слова, як вони говорять доволі швидко і починаю розуміти, так ніби це українська чи російська мова. Мені 36 років, я от, ну, вже більше 10 років, я з 2012 року почав її фактично вже вивчати. 2013 рік, як я вступив в університет, це вже тоді я почав поглиблено вивчати і ну, вже так, 2013 рік, вже 2024 рік, фактично 12 років, як я вивчаю англійську мову. І дуже, кажу, складний, важкий процес, але відбулися зміни. І дуже повільно. Це означає про те, що в мене немає ability. Тобто в мене немає ability, здібності так до англійської мови. У когось вона є, хтось, от мені ці методики, які переважно там є, воно не діє взагалі. Не діє взагалі. І треба перечитувати книги. Я суто люблю читати англійською мовою книги. Це езотерики, ось в мене The Satanic Bible by Anton Chandra LaVey. Сатанинська біблія Антона Лавея англійською мовою. Там книги по Таро, по окультним наукам, художня література. Переважно це мій улюблений Роджер Желязне. Ось один з моїх улюблених романів. Lord of Light. Lord of Light. Господь або володар світла. Lord of Light. Це одна з моїх улюблених книг Роджера Желязне. І тому у цьому житті, як я бачу про те, все-таки, на жаль, виникають ці обмеження наші, наші кордони, межі, коли ми не можемо фактично вийти за свою природу. От, наприклад, я не є поліглотом. Я титанічні зусилля поклав на те, щоб почати розмовляти англійською мовою і щоб вона інтегрувалася, ввійшла в мене. І в даний момент я помічаю про те, що навіть польську мову, так, я після англійської цю мову, в принципі, можу читати, там, говорити, розуміти багато чого, але немає часу і бажання, розумієте? Треба вольову регуляцію все рівно вмикати, включати. І вже починаєш усвідомлювати, який сенс цього всього. Який сенс цього всього. І тому є три ключові мови, які є в моєму житті щоденно, everyday. Українська мова, як не крути, на жаль, чи так уже є, і російська мова, тому що я не можу, наприклад, все на даний момент замінити. Хоча намагаюся я за українську мову, намагаюся зменшити її вживання, але ж є там, наприклад, езотерична література російськомовна, яку я читаю. І також англійська мова, English language. Намагаюся щодня, знову ж кажу, дивитися англомовні фільми, передачі і I live in English. Я живу в англійській мові також. І помічаю знову такий от цей ефект, що наскільки легка, так? Наскільки це легко читається. Наскільки воно легко, скажімо, сприйматися починає. Як от українська, російська мова, так і англійська мова. А інші мови, хоча, я кажу, 10 вивчалося з них, там ще 9, навіть та сама німецька. Душа не тягнеться до цього всього. Немає бажання, немає, скажімо так, скажімо, тяги до цього всього вже. Хоча я, там, бувають такі відеоролики, записував там до магістратури, готувався, зараз я це все на даний момент відкинув.
є інші цілі, інші завдання. Тому я закликаю вас англійську мову, звичайно, намагайтеся її вчити в тій чи іншій мірі. Особливо, якщо ви молода людина, та й в будь-якому віці вона необхідна, вона потрібна. У мене бідна мама так її ніколи і не вивчала, і зараз щось ми навіть намагаємося трішки там вивчати. Я з нею там починаю англійською говорити. Ну, вона це ну, якби не її, так? Вона німецьку вивчала. А так в цілому, ну, необхідна англійська мова нам в Україні. Це мова міжнародного спілкування, це свій англомовний світ, англомовна реальність. І тому потрібно її вивчати, тому що якщо ми... Не те, що вивчати, треба жити нею. Я не скажу, я не можу казати, що я її вивчаю. Хіба я вивчаю українську мову, так? Хіба я вивчаю російську мову? Ні, я просто знаходжуся у цьому потоці, так, мене автоматично мозок мислить, говорить. І з англійською мовою теж щось подібне, аналогічно відбувається, коли я просто читаю англомовні книги, які мені цікаві. Я дивлюся ті фільми, які мені цікаві англійською мовою. І англійської мови дуже багато інформації є. І таким чином я знаходжуся теж у цьому соціальному, скажімо так, енергетичному, не те, що з егрегору чи з густку, ні. Я казав би, що це така енергетична, соціальна, англомовна свідомість величезної, величезної частини всього людства. Якщо б я колись тоді в минулому силою волі не почав з нуля її вивчати, то, звичайно, на даний момент я б дуже багато втратив би. Дуже багато втратив би, тому що вона допомагає реально в житті, англійська мова. Допомагає. Вже багато разів мною це перевірено. Це і коли я був за кордоном, вона мені допомагала в Польщі, наприклад, чи ті ж Німеччині. Це і комунікація, і взаємодія з дуже багатьма людьми, з інших навіть країн світу. Тому намагайтеся читати англійською. Speak English. Think like a native speaker. Думати як носій англійської мови. Ну, і на цьому я закінчую цей свій стрім, свій прямий ефір. Вірте в вищі сили. З повагою, Любомир Богоявленський.